Наказ назад. Росія відводить війська від українських кордонів. Що вплинуло на рішення і про що говорив президент Зеленський з американськими конгресменами? Різдвяний безлад. У США скасували понад 300 рейсів напередодні Різдва. Чому авіакомпанії відмовляються літати і кому довелося зустріти свято в аеропорту? Нюанси дистанційки. Наскільки в Україні захищені ті, хто виконує роботу з дому? І що важливо знати працівникам, у кого офіс облаштований на кухні? Безпечна чіпізація. У Швеції масово вживлюють під шкіру мікрочипи. Чи безпечні інформаційні імпланти та чому попит на них зростає? Відпочинок без персоналу. На гірськолижних курортах в Європі не вистачає працівників барів та готелів. Чому вакансії перевищують попит і що вимушені робити власники бізнесу? Про головні події України та світу дізнаєтесь в подробицях. У студії Катерина Лисенко. Вітаю! Росія відводить частину армії від українського кордону. Таку інформацію сьогодні оприлюднили на сайті Південного військового округу країни. Йдеться про 10 тисяч російських солдатів. Вони, за офіційною версією Кремля, були на навчаннях, зокрема в окупованому Криму та в Ростовській області, яка межує з Україною. Водночас, зазначу, за даними РНБО, біля наших державних рубежів зосереджені 122 тисячі російських військових. Зменшилася останніми днями кількість вогневих атак на фронті. Приміром, сьогодні там панувала тиша. В штабі ООС не зафіксували жодного обстрілу. Ситуація на українському кордоні стала предметом розмови Володимира Зеленського з американськими сенаторами та конгресменами. Переговори тривали онлайн. В офісі глави держави кажуть, що поінформували західних колег про намагання України досягти миру на сході. Не оминули увагою також і окупований Крим. А ще згадали про Північний потік-2 та ризики цього проєкту. Європейський Союз. Я хочу подякувати вам всім за цю зустріч, що, незважаючи на святкові дні, ви знаходите час для нашої країни. І це не перший, і дуже вірю, що не останній раз. Ми дуже вдячні за двопалатну підтримку України і двопартійну підтримку нашої держави впродовж багатьох років. Про Україну сьогодні у різдвяній промові згадав і Папа Римський. Він закликав не допустити, цитую, метастаз конфлікту. Каже, що молиться за мир у гарячих точках і переймається долею тих, хто постраждав від війни. Цю промову Франциск виголосив в лоджії базиліки Святого Петра, і це вперше після дворічної ковідної паузи. Аби почути молитву Папи, зібралися сотні вірян, слухати його настанови не завадив навіть дощ. Стань світлом і підтримкою для тих, які вірять і діють, прямуючи також і проти течії, на користь зустрічі та діалогу. І не дозволь, аби в Україні поширювалися метастази злоякісного конфлікту. Дитя Віфлеєма, зроби так, щоб військові та цивільні полонені, а також усі ув'язнені з політичних причин, могли незабаром повернутися додому. З Різдвом Христовим привітав вірян і президент України Володимир Зеленський. Всім побажав миру, любові, злагоди та щасливих свят. В ці дні ми забуваємо про все погане, пробачаємо один одному образи, віримо у завтра, що наповнене злагодою, гармонією та миром. Будьмо щирі в наших прагненнях не лише раз на рік, і тоді це обов'язково настане. Давайте це неймовірне відчуття єднання, яке панує у наших родинах, у наших серцях, берегти щодня. А отже, берегти себе, берегти своїх близьких, берегти Україну. Я бажаю всім міцного здоров'я, великого достатку і щасливого Різдва. Христос народився. Славімо Його.
І зовсім не різдвяний настрій зараз у тих, хто застряг в аеропортах Америки. Там справжній колапс, бо в переддень свята найбільші авіакомпанії скасували сотні рейсів. І тисячі людей замість того, щоб сісти з родиною за різдвяну вечерю, залишилися біля стійок реєстрації. Чому перевізники підвели своїх пасажирів, що вони вимагають від влади і коли сполучення відновлять – всі деталі знає Дмитро Онопченко. День напередодні Різдва – традиційно один з найскладніших для авіаційників. Бо вранці пів Америки кудись летить, щоб встигнути ввечері відсвяткувати у родинному колі. Термінали переповнені, на чекін та авіабезпеку завжди величезні черги, але цього року на жителів країни чекали неприємні новини. Ми у новинах побачили, що рейси скасовують. І кажу собі, боже мій, тепер не потрапимо додому. І відтоді, що 5 хвилин перевіряла статус мого рейсу. Але перевізники до останнього не оновлювали інформацію ані у мобільних додатках, ані на табло. Певно, сподівалися ще врятувати ситуацію. І лише коли люди вже діставалися до аеропортів, на чекіні їм сповіщали – полетіти сьогодні не вийде. І це не якісь 2-3 рейси. Дві найбільші авіакомпанії США – United та Delta. Вчора скасували 350 вилетів, сьогодні не піднімуться в небо понад 400 лайнерів, які були у розкладі. І все кажуть через коронавірус, точніше, новий його штам. Авіаційники пояснюють, через поширення омікрону у них катастрофічно бракує людей. На лікарняних або на самоізоляції і члени екіпажів, пілоти та стюардеси, і наземний персонал, ті ж техніки, без перевірки яких жоден лайнер не підніметься в небо. Пасажири тепер хто масово здають квитки, хто годинами вистоює у чергах, щоб замовити місце в готелі і переоформити виліт на іншу дату. Додзвонитися у кол-центри теж складно. Середній час очікування на лінії – 2 години 43 хвилини. І це ще щастя, якщо і тоді трубку візьмуть. Лінії перевантажені. Авіакомпанії навіть написали спільного листа до Американського центру по контролю за захворюваністю. Вимагають переглянути вимоги. Зараз є 10-денний карантин. І для тих, хто має симптоми, якщо хтось занедужав, то всі невакциновані, хто був із ним в контакті, мають на 10 днів піти на самоізоляцію. Але уявіть, ну це ж авіація. І один інфікований може чи не пів аеропорта відправити відсиджуватися вдома. Тож владу просять скоротити карантин хоча б до 5 днів. Бо, кажуть, інакше новий авіаколапс, такий як сьогодні, станеться будь-якої хвилини. Наприклад, на Новий рік, коли всі полетять у відпустки і аеропорти будуть знову перевантажені. Зі Сполучених Штатів Дмитро Онопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». На Різдво скасувала низку своїх рейсів і компанія «Люфтганза». Не йдеться про дальні перельоти у Бостон, Г'юстон та Вашингтон. Причина – хворі на ковід-пілоти. В компанії не уточнили, який саме штам вірусу вони підхопили. Обіцяють лише поновити рейси вже 26 числа. В Україні ж МОЗ каже про посилення карантину все через новий штам омікрон. За словами головного санлікаря, насамперед візьмуться за суворіше дотримання маскового режиму. Також українцям нагадують про ретельне миття рук. Ігор Кузін зазначає, пік поширення омікрону в Україні чекають наприкінці зими. А тим часом минулої доби понад 5 тисяч людей отримали позитивний тест на ковід. Від ускладнень померли 268 пацієнтів. Найбільше коронавірус шириться у Києві та області, а ще на Полтавщині, Донеччині та Львівщині. І чи варто чекати українцям нового локдауну після свят через омікрон? Та як український уряд готовий підтримувати підприємців у час пандемії? Про це просто у студії «Подробиць». У неділю готові говорити одразу 2 урядовці. Перший – віце-прем'єр-міністр економіки Юлія Свириденко та міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Ви також можете стати учасником дискусії і поставити свої запитання у нашому телеграм-каналі. Тож долучайтеся і не пропустіть неділя «Подробиці» 20 рівно. Жодних ранкових заторів, бо дорога на роботу усього кілька метрів. Це головна перевага дистанційки, адже стіл з комп'ютером завжди поруч. І хоча всі свої посадові обов'язки такі працівники виконують, захищені вони менше, ніж ті, хто в офісі, бо є юридичні колізії. Приміром, чи можна вважати травму, якою зазнали під час роботи з дому, виробничою? Як дістати компенсацію від працедавця? Та як взагалі не втратити продуктивності? Відповіді шукала Тетяна Бобрик. У домашніх капцях із чашкою кави в руках. Зранку дорога Артема на роботу займає секунд 30 від кухні до комп'ютера. Бо працює він, як і багато хто у світі, дистанційно.
І те, що не потрібно зранку стояти в заторах, Артем вважає однозначним плюсом. Відсутність трафіку, да, це відсутність необхідності їздити в офіс кожен день. Єдине, за чим таки би поїхав в офіс, так це за живим спілкуванням. Головні недоліки – це, знову ж таки, відсутність атмосфери, яка в офісі, вона все ж таки з моїм колективом, у нас дуже гарні стосунки, ми дуже там плідно спілкуємося. Та є ще один недолік – не емоційний, а юридичний. Якщо працівник на дистанційці зазнає травми, чи можна її вважати виробничою? Про виробничі травми вдома я такого не чув, таким насправді не стикався. А такі випадки трапляються. Так, у Німеччині чоловік перечепився дорогою від ліжка до комп'ютера, травмувався і через суд отримав від роботодавця компенсацію. В Україні, звісно, таке мало ймовірно. Довести, що травма виробнича, може лише спеціальна комісія. Ця комісія створюється Державною службою праці, в інших випадках ця комісія створюється роботодавцем. В цю комісію також входить і представник Фонду соціального страхування. Після розгляду всіх обставин і причин комісія зазначає, цей нещасний випадок або пов'язаний, або не пов'язаний. І тут головне розуміти різницю між дистанційною та надомною роботою. Якщо ми говоримо про дистанційну роботу, то там сам працівник несе відповідальність за забезпечення безпечних умов праці. Якщо ж ми говоримо про надомну роботу, то тут, в принципі, це вважається як його офіційне місце роботи, яке визначене роботодавцем. І в цьому випадку те, що станеться, скоріш за все, буде вважатися нещасним випадком на виробництві. Під час роботи вдома не варто забувати ще про один аспект – психологічний. Бо ж після зміни офісного стільця на домашнє крісло продуктивність знижується. Щоб цього не сталося, психологи радять створити вдома робочу атмосферу. Дуже важливо, щоб була певна робоча атмосфера, робоче місце, де вас ніхто не турбує, де вам зручно працювати. Важливо психологічно перелаштовуватись на роботу, і в цьому може допомогти зміна зовнішнього одягу. І не варто забувати, що карантин рано чи пізно закінчиться, і повертатися на робочі місця таки доведеться. Тетяна Бобрик, Василь Сініцин, Володимир Дєдов, Максим Чевлін. Подробиці телеканал Інтер. Те, що для одних – символ теорії змови, для інших – життєва потреба. У Швеції дедалі більше громадян почали вживлювати під шкіру чіпи. А на них усі дані про людину – від ковід-сертифікату до кредитки. Усе, що власник такого імпланту забажає мати на мікрогаджеті. Як це – жити весь час із чіпом, скільки коштує його введення? Про нові тренди знає більше Олена Абрамович. Він завбільшки зернину, але зберігає безліч інформації. Ось такий мікрочіп. Тисячі шведів роками використовують як ключ, кредитку або проїзний квиток. Тепер він знадобився ще як сертифікат про вакцинацію. У мене в руці чіп-імплант. Я його так запрограмував, що в ньому є дані про ковід-сертифікат. І за потреби, навіть якщо в мене немає з собою телефону, можна перевірити мій статус – вакцинований я чи ні. Обов'язково показувати ковід-сертифікат у кіно, на концертах та в інших місцях шведська влада почала вимагати з грудня. Тож попит на такі чіпи зріс. І наразі приблизно 6 тисяч шведів уже вживили їх собі під шкіру. Чіп-імплант коштує 100 євро, і це поліпшена версія. Якщо порівнювати, наприклад, зі смарт-годинниками, то останні удвічі дорожчі і служать 3-4 роки. Тоді як чіп можна використовувати 20, 30 чи навіть 40 років. Уперше в Швеції чіпові імпланти стали використовувати у 2015-му. Цю практику запозичили ще кілька країн, щоправда, секретно. Адже тему чіпізації часто підхоплюють послідовники теорії змови. Менеджерка цифрового хабу Аманда, яка теж вживила собі капсулу, запевняє, їй взагалі не страшно. Так я відчуваю, що мої особисті дані краще захищені, бо вони при мені. Розробники запевняють, немає підстав для занепокоєння. Це просто носій інформації, як і будь-який інший. Перевага в тому, що загубити його неможливо. У чіпів немає батареї, вони не здатні передавати сигнал самі собою, тобто зазвичай працюють у пасивному режимі. Вони ніколи не показуватимуть ваше розташування і активуються лише тоді, коли ви піднесете до них свій смартфон. Понад 5 років використання продемонстрували, що чіпізація безпечна, запевняють розробники. До того ж, це приватна ініціатива і вживлювати чіпи нікого не змушують.
Олена Абрамович, подробиці, Європейське бюро телеканалу Інтер. Персоналу бракує, а кількість вакансій зашкалює. Через постійні локдауни та примарні робочі перспективи цьогоріч гірськолижні курорти зіткнулися з іншою проблемою – немає кому працювати. Людей не вистачає в готелях, барах та ресторанах. Як тих, хто вирішив піти з туристичної галузі, намагаються повернути на курорт і чи не постраждає через нестачу рук дозвілля відпочивальників, розкаже Тетяна Лагунова. Патрісія Грило-Колом знайомить гостей із новою співробітницею. Власниця готелю у французьких Альпах незадовго до відкриття сезону нарешті знайшла адміністраторку. Попередня звільнилася ще торік через постійні локдауни та обмеження. Це Елія. Вона працює в нас трохи менше, ніж місяць. Так, десь із листопада. Алія вітає гостей, показує їм номери і вирішує всі їхні проблеми. У готелі пані Грило-Колом наразі майже 40 вільних вакансій. Бракує покоївок, офіціантів, кухарів. Через пандемію коронавірусу частина співробітників вирішила залишити туристичну галузь і пошукати більш стабільні та надійні робочі місця. Інших переманили конкуренти. Ще влітку ми помітили, що конкуренти намагаються перекупити наших співробітників. Уже тоді стало зрозуміло, що цей сезон буде складним. На персонал нині полюють усі колеги пані Грило-Колом. Сезонні ж працівники крутять носом і обирають найкращі пропозиції. Цього року в нас дуже сильні позиції. Ми можемо обирати, де хочемо працювати. Тепер рекрутер має сподобатись нам, а не ми йому. Робочі руки шукають не тільки власники курортних готелів та ресторанів, а й пунктів прокату лиж та спорядження. Співробітників там готові брати з вулиці і вчити з нуля. Як правильно підібрати черевики, лижі та інший необхідний інвентар. Спочатку черевики, потім лижі. Зараз я буду вчити персонал, як правильно підбирати розмір для наших клієнтів. Я думаю, спочатку буде важко, адже я нічого про це не знаю, але в мене є бажання та мотивація, тож я впораюся. На брак персоналу скаржаться не лише на гірськолижних курортах Франції. В австрійських Альпах та сама біда. За даними тамтешньої біржі праці, у туристичному секторі нині майже 5 тисяч вільних вакансій. Не вистачає покоївок, офіціантів, барменів та кухарів. Претендентам пропонують зарплати в кілька тисяч євро, але охочих все одно небагато. Утім, є й хороші новини. Гірськолижна галузь альпійських курортів працює як годинник. Оператори підйомників та спортивні інструктори не пішли з професії через пандемію і готові і надалі ставити на лижі любителів активного зимового відпочинку. Тетяна Лагунова, Геннадія Нікієнко, Європейське бюро телеканалу Інтер. Смертельна троща, в якій загинули діти. На Дніпропетровщині в аварію потрапила багатодітна сім'я. За кермом легковика був батько дитини. Попередньо він не впорався з кермуванням та виїхав на зустрічну смугу. Авто влетіло в мікроавтобус, загинули двоє дітлахів, ще один хлопчик у тяжкому стані. Мати дітей, а також обидва водії травмовані, усі в лікарні. У Черкасах ледь не потонули рибалки. Двоє чоловіків вийшли на лід попри відлигу та провалилися. Самостійно вибратися з крижаної води не змогли. Бідолах побачили курсанти місцевого інституту пожежної безпеки, які проходили повз. Вони кинулися діставати рибалок з води. Зрештою, чоловіків витягли. Зараз вони у лікарні. Пробували їх достати з допомогою палки, щоб вони хватились. Але так, як вони були перемерші дуже сильно, то нас це не вийшло, і ми вирішили ползком подавати руку. Приїхала швидка допомога, і ми допомогли потерпілим дістатися до швидкої допомоги, і вони їх забрали в лікарню. Найдорожче розлучення в історії британського правосуддя – 554 мільйони фунтів. Це майже 20 мільярдів гривень. Шейх Дубаю мусить заплатити колишній дружині. Ці гроші підуть на охорону жінки від екс-чоловіка, а також на пожиттєве утримання дітей шейха, аби їхнє життя у Лондоні було таким самим розкішним, як раніше.
Цілком незвична справа. Так, цей процес розлучення назвав суддя Високого суду Лондона. З такими сумами грошей йому ще ніколи не доводилося мати справи. Розлучення прем'єр-міністра Об'єднаних Арабських Еміратів з дружиною принцесою Хаєю тривало 2 роки. 72-річний шейх – один із найбагатших людей в Еміратах. Хая була його 6-ю наймолодшою дружиною. А їхній розрив став найдорожчим в історії британського правосуддя. Шейх мусить виплатити принцесі 250 мільйонів фунтів одноразової компенсації. Ще 290 мільйонів становитимуть річні виплати на 2 дітей колишнього подружжя. Я зробив усе можливе, щоб досягти розумного висновку. З огляду на виняткове багатство та дивовижний рівень життя, яким ці діти насолоджувалися під час шлюбу, існує очевидний та постійний ризик для них, що збережеться, доки вони не стануть незалежними. 47-річна принцеса Хая втекла від чоловіка 2019-го. Британію обрала не випадково, тут колись навчалася в Оксфордському університеті. Із собою жінка забрала дітей, дочці зараз 14 років, а синові 9. Втечу аргументувала страхом за власне життя, бо шейхові стало відомо про її роман із тілоохоронцем. І суд цю загрозу визнав, зокрема постановив, що за наказом колишнього чоловіка на телефони Хаї та її адвокатів встановлені шпигунські програми. Це була небезпечна форма стеження, коли особи чи навіть уряди можуть безслідно зламувати телефони людей і діставати звідти особисту інформацію. Гроші від колишнього чоловіка мають забезпечити комфортне життя принцеси в Сполученому Королівстві. Одна з її найбільших статей витрат – постійна охорона. Адже шейх раніше вже викрадав своїх дочок від іншого шлюбу – Латіфу та Шамсу – і змушував їх жити в Дубаї проти їхньої волі. Також гроші спрямують на зарплати няні, медсестри, відпочинок, утримання численних поні та інших улюбленців. Хая володіє 2 маєтками в Британії, один поблизу палацу, де живе принц Вільям з родиною, а інший – за Лондоном. До розкішного життя принцеса звикла задовго до одруження. Хая – рідна сестра короля Йорданії Абдали II. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». На захисті лісових красунь, що ближче Новий рік, тим більше охочих дістати дерево задарма. І замість того, щоб купити ялинки, їх намагаються вкрасти. Лісничі про це знають, а тому у грудні ялинкові плантації під особливою охороною. До яких заходів вдаються, аби зупинити браконьєрів, розкажуть наші кореспонденти. При наступному году, бачите, ось ці почки, це будуть наступні ветки. Ну, таким образом можна легко определити возраст дерева. Про хвойні дерева Валерій Ушаков може розповідати годинами, та багато часу на це нема. Увесь в роботі, бо друга половина грудня в лісничих – гаряча пора. Треба пильнувати, щоб не проскочили браконьєри. Тут легше спрятатися, вони заїжджають з тієї сторони, як правило. Чорні лісоруби виходять на полювання, коли стемніє, розповідає Валерій. Разом з іншими працівниками державної лісової охорони він цілодобово стежить за порядком на плантації, де вирощують для продажу кримську сосну. Територію обходять пішки, її патрулюють на автівці. Встановлюємо машину, прислушуємося, дивимося. Все одно без фонарика вони в ночне час тут ялку не украдуть. Інколи до патрулювання залучають правоохоронців. Десь день через день ми виїжджаємо, вони виділяють машини своїх працівників. В минулому році у нас були одиничні випадки, заскакували в вечірнє час, намагалися украсть наші ялки. В цьому році таких фактів поки у нас тут замечено не було. За крадіжку ялинки чи сосни штрафують, а сума залежить від діаметра зрубаного дерева та заподіяної шкоди. Якщо заподіяна шкода довколишньому середовищу складає 23 900 гривень, то наступає кримінальна відповідальність. А також штраф на громадянин від 510 до 1100 гривень, на посадових осіб від 2550 гривень до 5100 гривень. У Запоріжжі в міських парках та скверах захищають хвойні дерева від вандалів комунальники. Напередодні новорічних свят обприскують ялинки та сосни спеціальним розчином білого кольору. Якщо принести таку ялинку в оселю, свято точно буде зіпсоване, запевняють комунальники. У теплі дерево почне неприємно пахнути і може навіть вплинути на самопочуття людини. Головокружение, тошнота, да, вот как бы на зрение может повлиять. На улице он без виду, просто он в закрытом помещении создает
таку среду, яка впливає на життя діяків. Аби такого не сталося, її комунальники, її лісничі радять купувати новорічне дерево у спеціальних місцях продажу. І насамперед звертати увагу на чіп або код на стовбурі дерева. З його допомогою можна перевірити, чи легально спиляли ялинку, а ще дізнатися всю інформацію про неї. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Запоріжжя. Іграшки, що повертають до життя. На Прикарпатті реабілітація колишніх учасників АТО відбувається завдяки творчості. Бійці, долаючи депресію, виготовляючи новорічні прикраси. Які витвори народжуються у майстерні та скільки часу потрібно ветеранам на відновлення? Жанна Дочак навідалася до реабілітаційного центру і все розкаже. Запах дерева і шум інструментів. В будинку ветерана від ранку кипить робота. За майстрів тут колишні бійці АТО. Чаклують над шматками деревини. Перетворюють їх у новорічні фігурки. Я вирізаю новорічний вертеп. Це Матір Божа, яка молиться над маленьким Ісусиком. У Мирослава вже десятки святкових іграшок, виготовлених власноруч. Каже, робота в майстерні для нього – це реабілітація після війни. На фронті був 2 роки, а після повернення додому накрила затяжна депресія. Щоб подолати її, і приїхав сюди. Я вирішив, що потрібно жити далі. Мені одна психолог у Львові порекомендувала приїхати сюди. Забуваються, якщо чесно, погані емоції. Центр для бійців АТО в селі Клубівці створили самі ветерани кілька років тому, щоб допомагати таким, як вони, повертатися до мирного життя. Хлопці тут живуть місяць, хтось і півроку. Літом усі гуртом пораються по господарству, а ближче до зими перебираються у творчу майстерню. Почали ми з іграшок, фігурок, тваринок, зроблених фактично з дров, з різних порід дерева. Ми вирішили, що ми робимо дрібні форми, такі, щоб було багато ручної роботи, які можна дати будь-якому ветерану. Деревину для іграшок закуповують лісгоспі. Далі за шаблоном вирізають фігурки, випалюють їх і шліфують. А розмальовує і покриває лаком ялинкові прикраси Наталя. Починають всі зі шліфовки. Це той процес, який простий, який легко вивчити, який безпечний. І наступний етап для бажаючих, кого можна довірити, це вирізання на стрічковій пилці. Роман у центрі всього кілька тижнів. Чоловік родом із Макіївки, як і решта хлопців, приїхав сюди по допомогу. Воно мені якось прибирає завідомки, ну взагалі. Та це, мабуть, найцінніше для мене. Перше, що я робив, це були волені, ось такі. Ось. Я їх таку невеличку отару вже зробив. Ялинки, янголи, сани, хатки, свічки, білочки, дзвіночки, гномики. Загалом в доробку ветеранів вже понад 100 різновидів новорічних прикрас. Цьогорічна новинка – тигр, символ прийдешнього року. Та найбільший попит, кажуть атовці, мають миколайчики та їхні олені. Олені – це теж такий хіт, ці олені з шаликами. Ми починали з кольорової гамми зелено-червоної. Минулого року ми ввели блакитно-фіолетову. Цього року ми вирішили не розробляти нову, а просто кожен виріб продублювали в 2 кольорових варіантах. Свої вироби воїни продають через соцмережі. Замовлень, кажуть, чимало. Зароблені гроші витрачають на оплату комірного для центру. Бо фінансування, яке вони отримують із обласного бюджету, вистачає лише на їжу та найнеобхідніше. Тож після новорічних свят у творчій майстерні візьмуться за виготовлення ще однієї серії іграшок, уже з великодньої тематики. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. Дім від «Термінатора» отримали безхатьки в США. Голівудські актори, колишній губернатор Каліфорнії Арнольд Шварценеггер подарував житло ветеранам, які раніше не мали даху над головою. У Лос-Анджелесі він та партнери встановили 25 компактних осель. До них провели електрику, опалення та встановили кондиціонери. Загалом актор пожертвував $250 000 на зведення таких будинків і назвав це різдвяним подарунком. Я в захваті, дуже схвильований. Для мене це найбільший різдвяний подарунок. Ми також забезпечили ветеранів їжею, адже ми зобов'язані їм всім. Вони пожертвували своїм життям, родиною, своїм майбутнім. Заради нас, заради свободи. Різдвяний заплив у Берліні. Кілька десятків людей у святкових костюмах, наспівуючи різдвяні німецькі пісні, купалися у крижаному озері. І все це, коли на березі -6, а у воді +3. Серед охочих зануритися в льодяну воду були учасники місцевого клубу зимового плавання. Для них пляжний сезон стартував ще у вересні.
Це просто чудово. Прекрасна погода, сонячно, а ще тут хороша крига. Лід – ось що найбільше подобається. Я плаваю взимку майже 30 років. Не хочу сказати, що це як наркотик, проте викликає досить сильне звикання. Схоже на залежність. Ну, в Україні суттєво похолодніше. Після денної відлиги знову мінус. Замість сьогоднішнього нуля завтра буде до мінус 15. Найхолодніше на Закарпатті та Прикарпатті, в центральних областях до мінус 9. Вночі сніжитиме, на півдні та сході країни місцями сніг та ожеледиться. Та 5 градусів морозу. У Києві без опадів і холодно. Рятувальники закликають водіїв за можливості не сідати за кермо, бо на дорогах буде слизько. Це всі новини на цю годину. Більше, як завжди, на нашому сайті. Подробності UA. Гарного вам вечора. Бережіть себе і до зустрічі завтра.